відбулось чергове засідання Миколаївського міського клубу директорів. Основною темою зустрічі став основний склад виконавчого органу клубу. Щорічно в клубі директорів відбуваються вибори до ради. Цього разу кандидатів було 7. На сьогоднішньому засіданні, окрім урочистих привітань, підприємці також мали спланувати роботу новообраних членів ради клубу. Адже кожен з них відповідає за один із напрямків роботи організації. Образування, обмін опитом, це нові бізнес-контакти, це внутріклубна інтеграція і налагодження взаємовідносин партнерських клубів, це реклама четверта і неформальне спілкування п'яте. І по кожному з напрямків у нас були кандидати, і сьогодні вони вступлять в повноцінні права. Серед кандидатів до ради клубу – підприємець Шаміль Малачиєв. Чоловік у клубі директорів лише місяць і вже одразу вирішив балотуватися до виконавчого органу організації. Я думаю, что у меня есть что предложить в сфере как раз таки европейского подхода к экспорту и навыкам переговоров, техникам переговоров, остального, чего я думаю, могу научить других. Також на сьогоднішньому засіданні вітали нових членів клубу директорів. До підприємця вирішив приєднатися Роман Пашнєв. Мені понравилась ідея клубу, його направлення діяльності. А членство в клубі я чекаю, во-первых, поддержки дружеской, скажем так, предпринимательской. Ожидаю увидеть единомышленников, людей, которые также горят идеями развития своего собственного бизнеса. Також цього дня члени клубу директорів розробили програму роботи організації на наступне півріччя. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.